Халтурна! Ви брешете! Ви брешете! Якщо вам покажуть включення, що я покинув, то це шоколад. Я вам скажу. Сьогодні там не видно. Ні, я маю на увазі. Тільки без вас. Тільки без вас. Так склалося, що ця ситуація. Ви повинні чітко дати поняття, що у цьому очолі я... Ви знаєте, як? Абаку! Абаку! Ну, мета акції – це те, щоб не допустити таких подальших вчинків і щоб відповідні особи, які скоїли даний злочин, понесли відповідальність. І я є небайдужою особою, тому прийшла на дану акцію і вважаю, що таке не може бути. Ну, такі дії не можуть бути і не може таке продовжуватись. Нова реформа, реформовані поліція мають нас захищати, стояти та бути біля закону, захищати нас, бути прикладом, бути нашим захисникам, щоб ми не боялися, що ми можемо звернутися до поліції. А зараз ми бачимо, що серед білого дня вбивають беззахисну дитину, яка в нічому не винна, яка росла, зростала б і дбала про нашу країну. Ми в моєму лиці, я особисто цієї поліції Хмельниччини приносимо щирі співчуття за втрату найціннішого, що може бути тільки в батьків – це дитина. Щиро співчуваємо, відчуваємо ту біль. В цілому вся поліція Хмельниччини жорстко засуджуємо поведінку, дії цих людей, які два там дня назад носили погони. Я не називаю їх поліцейськими, ми засуджуємо. І ми поділяємо думку голови Національної поліції, що вони мають відповідати перед законом і хоча б совість, щоб в них проснулося, що вони зробили.